Про те, як відновлюватися, коли самотужки вже не впоратися, будемо говорити із Богданом Міненком, психологом, співзасновником благодійного фонду. Доброго дня, пане Богдане. Добрий день. Отже, пане Богдане, за даними МОЗу, 60% українців потребують психологічної допомоги через війну. А скільки людей до вас реально звертаються за підтримкою? Так, наш фонд надає психологічну допомогу. Відповідно до нашої статистики, в місяць, кожного місяця ми надаємо декілька сот консультацій для українців, які постраждали внаслідок війни і звертаються по допомогу. Як ви зазначили, дійсно, це велика кількість, спочатку це жінок, жіноча аудиторія, але останнім часом збільшились і запити від чоловіків. А з якими проблемами найчастіше звертаються люди? Ви знаєте, це тривога та невизначеність на першому місці, депресія, травматичний досвід, як, наприклад, окупація, втрата близьких або зникли безвісти. Трапляються також і нарко, і алкозалежності, і запити з цього приводу, на жаль. А як зрозуміти взагалі, що допомога людині вже реально необхідна? Чи є якісь поради, як вмовити, можливо, близьку людину звернутися до спеціаліста? Так. Ну, в принципі, це можна ідентифікувати самостійно. Це, наприклад, поганий сон у людини або дратівливість. Хтось може підказати зі сторони. Ну, в нас в країні люди вирішують це зверненням до кума, наприклад, посидіти трошки, поспілкуватись, але і є доказові методи звернення до психологів за допомогою. Це обов'язково треба робити. І ми, до речі, провели соціологічне дослідження. Будемо робити презентацію цього дослідження в понеділок о 14-й годині. Дослідження стосується вимірювання психологічного благополуччя українців під час війни. І, до речі, цифри, які там є, вони, в принципі, кажуть, що, ну, не буду багато чого розповсюджувати інформацію, це буде на прес-конференції, але майже половина, 45% респондентів визначають, що їм потрібно наважитись, щоб звернутися по психологічну допомогу. Але є дещо, що чому вони не звертаються. В когось це фінансові проблеми, хтось не знає саме, куди треба звернутися, до кого, де надають психологічну допомогу. І як ми бачимо з дослідження, що рівень культури звернення до психологів, його потрібно популяризувати серед населення. І якраз таки через медіа треба це доносити, що треба звертатись до психолога, не зволікати для того, щоб отримати допомогу. Тобто наші люди набагато охочіше підуть саме до кума, так, а не до психолога. Наразі така ситуація. Наразі так. Але разом з медіа ми плануємо після проведення прес-конференції зробити деякі активності щодо популяризації звернення до психологів. Це і соціальна реклама для того, щоб люди звертались, знали, куди можна звернутись, і особливо безкоштовну допомогу. Тому що наш фонд, він працює за такою моделлю, що ми залучаємо кошти від спонсорів, і цими коштами сплачуємо за послуги психологам, фахівцям, які надають допомогу безкоштовно для постраждалих внаслідок війни. І особливо у нас є категорія, з якою ми почали працювати останнім часом, це ветерани війни і військові, які втратили кінцівки, учасники бойових дій. У нас спеціально розроблена соціально-гуманітарна програма, в рамках якої діють мультидисциплінарні команди. Це працює психолог, за потреби долучається психіатр. Також у нас ми працюємо з реабілітаційними центрами, куди направляємо, але найближчим часом будемо відкривати свої власні простори з фізичної реабілітації. І також у нас в рамках фонду працюють HR-и, юристи, тобто працює повноцінна мультидисциплінарна команда, яка надає комплексну допомогу людям, ветеранам на різних етапах. Це може відбуватись і місяць, два, і три, тобто людина може отримати повністю всю необхідну допомогу з різних питань. Пане Богдане, от ви казали, з якими проблемами приходять люди, а чи є якісь проблеми, які залишаються поза увагою? Ну, тобто, люди не вважають, що з цією проблемою треба йти до психолога.
Ну, є деякі проблеми. Наприклад, скажімо так, покоління 40+, майже дуже мало звертається. Але мене радить те, що якраз таки молоде покоління 20 років, 25, 28, до 30 звертається найчастіше, більше. Тобто ми можемо говорити про те, що молоде покоління, покоління, яке знає, як користуватися цифровими технологіями, швидше звертається за допомогою до психолога через різні платформи, тому що це зручно і це реально діє. Війна – це взагалі те, до чого складно підготуватися. Скажіть, будь ласка, чи був необхідний досвід у спеціалістів? Які специфічні, можливо, навички, знання виявилися необхідними зараз? Коли ми починали, ми збирали психологів до нашої команди з різних організацій, кого знали, де, це через рекомендації. Але обов'язково ми працюємо за рекомендаціями від постанов міністерства, тобто використовуються доказові методи. Психологи, які з ними ще не працюють, ми рекомендуємо, щоб вони пройшли навчання. Це КПТ, методика EMDR, флеш-терапія, фокус-травма. Це саме методи невідкладної психологічної допомоги при травмі. Якраз ті проблеми, з якими звертаються до нас люди. Ми рекомендуємо, щоб всі психологи пройшли навчання і мали можливість використовувати саме ці методики, які є доказовими. А чи з усіма проблемами вдається впоратися? Можливо, якісь найскладніші випадки можете навести приклади? Ну, найскладніші випадки – це якраз трапляються з учасниками бойових дій. Складно спостерігати, коли приходить запит до фонду від військового. Можу навести приклад – це хлопець 20 років, який втратив нижню кінцівку, верхню кінцівку, який ще не має професії. І у нас є така форма, де людина відмічає саме, яку потрібну допомогу, і там повністю відмічені всі галочки, що потрібно людині повністю весь спектр допомоги. І коли ми починаємо працювати, ми розуміємо, що це молода людина, в якої змінилось повністю життя, були якісь плани, людина ще не встигла отримати професію, але вже потрібно думати, як жити далі. І тут наш фонд включається, можна сказати, на повну потужність. Це і працюють психологи, за потребою долучаються психотерапевти. Обов'язково психолог, така базова послуга, він робить і скринінг, психодіагностика проводиться. Це мінімум 10 сесій безкоштовних надається людині від психолога. Підключається далі HR, він дивиться інформацію, які записи зробив психолог, вивчає, проводить профорієнтаційне тестування. І далі вже відповідно до навичок людини ми рекомендуємо навчальні програми або у наших партнерів у організаціях, або ті, які діють в нашому фонді. І далі за квотами, з якими ми договорюємося з різними бізнесами, щоб у них були квоти на працевлаштування для ветеранів війни, плануємо працевлаштовувати цих людей. Тобто це така довготривала робота і допомога молодим людям. Це складні запити, але ми з ними працюємо. Ви зараз згадали про профорієнтацію, а психологічно, як допомогти людині, яка втратила кінцівку, пережити оці зміни власного тіла? Є методики, дзеркальна терапія, в нашому фонді є спеціалісти, які з нею працюють. Один з принципів нашого фонду – це технологічність, і ми впроваджуємо її в різних наших напрямках. Якщо ми говоримо про психологічну допомогу, то тут ми плануємо задіяти VR-технології. За кордоном цей метод, він є достатньо поширений, використовується в реабілітаційних центрах, коли у людини є фантомні болі, це втратівка, її вже немає, але вона ще болить, болі бувають дуже суттєві. І один з методів – це саме використання VR-технологій, тобто вдягає людина окуляри, на культю вдягається браслет, і в 3D окулярах людина бачить свою руку, другу повністю, і це обман мозку, можна так сказати, і це вгамовує біль. Це одна з методик, яка допомагає, працює, і ми плануємо використовувати її в наших
просторах з реабілітації. А за юридичною підтримкою люди до вас зараз звертаються, чим саме доводиться допомагати, які, можливо, нестандартні прохання тут трапляються? Так, звертаються, ви знаєте, кожен п'ятий запит, можна сказати, що він стосується також і юридичної допомоги. Здебільшого, які запити, це отримання матеріальної допомоги та грошових виплат військовослужбовцям та їх сім'ям, або це розшук зниклих безвісти військовослужбовців. У нас є адвокати, юристи в фонді, які працюють по цьому напрямку, консультують людей, якщо потрібно, супроводжують її по збору документів. Тобто іде робота з різних напрямків і особливо також з юридичного. А як щодо міжнародної співпраці у вас? Чи допомагаєте ви комунікувати з іноземними лікарнями? Що потрібно, аби військові медики отримали медичну допомогу за кордоном? Так, ми в цьому напрямку працюємо. У нас є достатньо багато волонтерів в фонді зі знанням мов. Ми залучаємо студентів. Ми співпрацюємо з Інститутом Київським національним лінгвістичним університетом. Студенти розподілені по напрямам. Хтось працює з посольствами, хтось комунікує з клініками за кордоном. Ми також працюємо з партнерськими компаніями, які відправляють за кордон людей на реабілітацію чи на лікування. Тобто ми надаємо і супровід, і консультування за потреби, але здебільшого звертаються до нас вже коли повертаються з кордону, з реабілітації, тому що так стається, що недостатня кількість допомоги, яку вони отримують, і у когось це проблеми із рукою ще залишаються, з ногою, тому запити є після повернення з реабілітаційних клінік продовження реабілітації. Пане Богдане, я вам дякую за таку доволі змістовну інформацію. До нових зустрічей в ефірі. Нагадаю, це був Богдан Міненко, психолог, співзасновник благодійного фонду.